Патрульні перевірили сумських водіїв на увагу та чемність. Аби не закрили, у сумській школі номер 15 ладнають пожежну сигналізацію. Чим цікава Штепівка Лебединського району? Добрий вечір. Новини на Суспільному. Підбиваємо підсумки четверга, 13 лютого. Три автівки зупинили сумські патрульні під час акції «Увага! Спецсигнал». Зупиняли тих, які не пропустили карету швидкої з увімкненими маячками. Подібні акції сьогодні відбулись також в інших містах. Лілія Христенко розкаже про те, як було в Сумах. Швидка та три автівки з патрульними стартують з вулиці Ільїнської, проїжджають Покровську площу та повертають на Петропавлівську вулицю. Тут зупиняють ось цю автівку. І виписують штраф 510 гривень. Водій автівки не надав перевагу спецтранспорту. Порушення пункту 3.2 правил дорожнього руху. Санкція передбачає за статтею 122 частиною 3 510 гривень. Я бачив швидку десь приблизно за один будинок. А за один будинок можна приблизно скільки там метрів. Це більше, я думаю, 100 метрів. Я тільки побачив, що вже автомобіль пробував, і тим більше вони включили звуковий сигнал. Я прийняв, коли не було поміг, перешкод. Два автомобіля стояли з правої сторони. Прийняв направо, зразу дав дорогу. Дорогу швидкій. У машині швидкої допомоги фельдшер Олег Кузнєцов. Він працює медиком 35 років. Пригадує, як довезли пацієнта за 3 хвилини, здолавши 11 кілометрів. У хворого була клінічна смерть, коли приїхали на вулиці. Занесли в машину, ну вже на свій страх і ризик, давайте тут відкачувати. Завели сердечко, все. А потім водію кажу, Що хочеш, вижимай з цієї машини, ну бігом в лікарню. За кермом сьогодні Володимир Ярмак. 7 років, як доправляє хворих до лікарні на цій машині. Бували, що підрізали, останавлювали, і за двері, і за петельки хватали. Бувають пішоходи, зневагають нами, ну, особливо жіночки з дітьми. Ну, а водії в нас на даний момент почали поважати і пропускають. Загалом за півтори години поліціянти зупинили 3 водіїв. Із 2 профілактично поговорили. Лілія Христенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. За місяць мають завершити ладнати пожежну сигналізацію у 15-й сумській школі. Вартість проєкту – понад 1,5 мільйона гривень. Він найдорожчий з усіх, загалом таких 7. Школі номер 15 – 80 років. Монтувати пожежну сигналізацію та систему блискавкозахисту у 15-й школі розпочали 4 січня. Її встановлюють по всій будівлі, площа якої понад 7 тисяч квадратних метрів. Наразі роботи виконані на 80%, розповіла директорка закладу Раїса Замятіна. Функція оповіщення, якщо виникає пожежа, то ми маємо можливість мати інформацію про те, що пожежа є, і зразу все передається на систему пожежного закладу. Я не пам'ятаю, що тут була пожежна сигналізація раніше. Роботи виконують 2 підрядники. Пожежну сигналізацію робить приватне підприємство «Вогнезахист», захист від блискавок фірма «Брандмайстер». Як вона працює, розповів представник підприємства Андрій Кибець. От у нас Єсть молнієприйомник, матч там. Ось у нас є блискавкоприймач алюмінієвий. Далі від нього опускається струмовідвід. Алюмінієвий дріт товщиною 8 мм, який йде до коробки з'єднання. У землі йде контур заземлення, з'єднується сталевою оцинкованою шиною, і земля приймає удар блискавки. Так як дах тут плаский, закритий бітумом, то і система представлена для плаского даху. В даний момент виконується конструкція заземлення цієї системи. Дах у нас зібраний, залишилося зібрати землю. Погода нас затримує, ми б уже, напевно, закінчили ці роботи. Чи погода нас затримує? Ми б вже, напевно, закінчили ці роботи. За словами директорки школи, вартість усіх робіт – 1 мільйон 600 тисяч гривень. Закінчити їх планують за 30 днів.
Окрім 15-ї школи, пожежну сигналізацію мають встановити ще у 6 навчальних закладах. На це у міському бюджеті запланували понад 6 мільйонів гривень. З закладами освіти укладені договори і на сьогодні триває процес розробки проєктно-кошторисної документації. Як тільки вона буде розроблена і пройде експертизу, почнуться здійснюватися роботи по встановленню самої системи пожежної сигналізації. Заклади загальної середньої освіти, дошкільної освіти в нас автономні, самостійні фінансово і юридично, тому в них є свої кошториси, вони самі моніторять підрядників, які здійснюють ці роботи, і вибирають собі підрядника, який буде їм це проводити. За інформацією Наталії Гончарової, крім цієї школи, виконуватимуть роботи у другій на 1 мільйон гривень, у Сумській класичній гімназії на майже 1 мільйон 200 тисяч гривень, у школі номер 17 – близько мільйона, а також у третій школі на 700 тисяч гривень. Два дитячі садочки, які повинні облаштувати пожежну сигналізацію, отримують по 350 тисяч гривень. Євгенія Токарєва, Олександр Гордус, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Зараз триває суд щодо 15-ї школи. Управління з надзвичайних ситуацій просить її закрити через виявлені порушення. Сьогодні мало відбутись судове засідання, але його перенесли суддя у відрядженні. Наступне призначили на 26 лютого. Окрім 15-ї школи, під загрозою закриття також третя сумська школа через подібні порушення безпеки, з яких основне – відсутність пожежної сигналізації. Два з трьох сіл Тростянецького району – Криничне та Білка – вирішили об'єднуватися з Тростянцем. Люд же за приєднання до Боромлі. Такі результати громадського обговорення майбутнього району. Збирались люди минулих вихідних. Що це означає і що далі, Ігор Стрільцов знає. Збори громад відбулись 9 лютого. Це відео телеканалу «Тростянець». Так тривали обговорення у селі Криничне. За підсумком зборів, про них написав на своїй сторінці у Фейсбук нардеп Микола Задорожній. 53 людини висловились за приєднання до Тростянця, 51 – за Боромлю. Криничанський сільський голова Микола Назаров говорить, два роки тому оформили документи про приєднання до останньої. У нас є законні рішення і законні, згідно закону, проведені слухання, всі відповідно, ніхто їх не оскаржив. І підписи є, все в нас є, те, що до Боромлі. Місцевий телеканал озвучив, що це громадські слухання. Ми збирали людей на обговорення, а депутат Верховної Ради Задорожній приїхав, сказав, що це підписи оформив це зверненням до нього. Тобто ще не можу сказати, що це відбулося. Це була вакханалія. Якщо нас напишуть до Тростянецької громади, ми підемо в суд. За інформацією Миколи Задорожнього, за настроєм Білківська громада за Тростянець. Офіційних результатів я не бачив, того, що нам навіть не дали ні подивитися ці списки. Наскільки вони чому відповідають, я не готовий відповідати. 100% не готовий її гарантувати. Люджа, пише нардеп, навпаки, проголосувала за Боромлю. Чому не хочуть в Тростянець, пояснив нам телефоном голова сільради. Дірка на сьогоднішній день у бюджеті Тростянецька, практично десь 27 мільйонів. Є на чимось закривати. Чим закривати, якщо не землею, а землі в городі вже дуже не побачиш. А по селам можна підтягнути, а потім про них просто-напросто забути. Так, є школа, яку ми тянемо, він нам закрив амбулаторію, яку ми перевели на свій бюджет і тянемо. План створення двох громад на базі Тростянецького району затверджений у травні 2018 року Кабінетом міністрів. Те, що відбувається зараз, відрізняється від того, що було затверджено два роки тому. За словами екс-директора Сумського підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування Олександра Хоруженка, тоді всі три села мали відійти до Тростянецької ОТГ і робить припущення. Всі грали по тим правилам, які були тоді обозначені, всі погодились на ці правила. І для чого ці правила зараз змінювати от уже перед, по суті, фіналом, ну, мені особисто це було незрозуміло. Це маленькі три феодальних, реальних три феодальних маленькі утворення, де люди зараз втратять живі великі гроші. І це боротьба за великі живі гроші з боку цих трьох сільських рад. Щоб зберегти існуючий оцей от
ось цю ситуацію, коли люди обдурені по паях, абсолютно ніхто не платить податків. Це їхня боязнь за те, що новий міський голова Тростянця, коли буде адмінтерустрій і вибори у листопаді цього року, буде проведений великий аудит. Це мапа сучасного стану речей у Тростянецькому районі. Згідно з законом про добровільне об'єднання територіальних громад, територія об'єднаної громади має бути нерозривною. Тобто, якщо Білківська та Криничанська сільради приєднаються до Тростянця, то Люджанську громаду приєднають туди вже автоматично, бо вона не має спільних меж із Боромлею. Ці опитування, вони не були, це не є якимось кінцевим юридичним рішенням. От, і в даному випадку робочим групам і комісіям я просто покажу ось такий зріз інформації, яку я отримав. Ну, в принципі, я побачив, що там не так всі проти Тростянця, як мені розказували голови сільрад, і не так, як всі за Тростянець, як мені розказував голова Тростянця. Має прийняти рішення обласна адміністрація і Мінрегіон, тобто уряд. Ігор Стрільцов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Сумщина. За словами Миколи Задорожнього, результати опитування у трьох сільрадах він іще нікуди не посилав. Чекає, коли призначать нового голову Сумської облдержадміністрації. Планував вже передати документи, у тому числі і до Кабінету міністрів. Чим цікава Штепівка Лебединського району та навколишні хутори? Якими спогадами живуть її люди? Про це вчора у Сумах презентували книгу. Сьогодні ж мої колеги побували у тих краях. І далі репортаж Олени Рашевської. Матір, вони вибрали, що це вона прибирала, тільки вона у пана і в варені оце по кімнатах. І доручили її ключі, щоб вона відпускала усі продукти на кухню. А тоді, як оця бариня встала уже утром, віддихнула повністю, вона спускається вниз. Східці були такі від самого дому до самого ставка. А ставок такий був великий на весь ярок. І посередині ставка був островок. І там стояв стіл, був місточок аж до самого того столика, і мати туди носила барині чай. Марії Андріївні 95 років. Вона пам'ятає дореволюційні часи по розповідям матері, яка працювала в місцевих панів. Жили вони на хуторі Магалясівка. Окрім панської садиби, там було 25 дворів. Нині з його жителів залишилося двоє, хутору вже давно немає. Перед Другою світовою війною більшість сімей виїхали, хати вивезли у Штепівку. А після війни переселили решту жителів. Тепер на місці хутору поле. Взимку туди не проїдеш. Але Магалясівка залишилася на сторінках книги Володимира Підлісного. Історію 68 сіл і хуторів Лебединського району автору допомагали збирати місцеві жителі. Ми з ним земляки, з одного села Руда. Це його родове гніздечко. Там у нього сад, де він працює своєю дочкою. Він написав оголошення. Ми його розповсюдили, розносили, говорили людям, адже нам треба було зібрати матеріали. Зносили всі, ходили, ми зносили ці світлини, де була старовинна свадьба, де все, що могли, витягували. Він каже, витягуйте все, що можете. Ми йому допомагали, зносили сюди, в сільську раду. У Штепівці мешкає понад 1000 жителів. Сьогодні це центр сільської ради. В свій час, до 57-го року, Штепівка являлася районним центром. Сюди входили навколишні села, сільські ради, не тільки нашої Лебединщини, але й Білопільського району. По історичних даних, десь село було засновано в 1760 році. Для книги відібрали 1100 світлин. Матеріали про Голодомор та Другу світову війну збирали учні Штепівської школи разом зі своєю вчителькою історії. Лідія Сич родом із села Грунь. Вона шукала матеріали про своє село. Жителі села нашого дуже такі патріотичні всі. Кожного року у суботу, в останню суботу червня місяця, всі ми збираємося в селі Грунь. Села немає. Там залишилося 8 жителів.
які проживають у 5 будинках. Все, села нема. Але, незважаючи на це, з різних куточків линуть до Груні старі вже. Навіть привозимо вчителів, які там працювали. Привозимо людей, які самі вже не в змозі дійти. І там, біля пам'ятника, влаштовуємо ми День села. Місцеві мешканці розповідають, що багато матеріалу, документів, фотографій не увійшло до книги і сподіваються, що буде друге видання про Штепівку. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. У спортивній залі машинобудівного коледжу змагались баскетбольні команди студентів закладів вищої освіти 1-2 рівнів акредитації. Участь у міській спартакіаді взяли 4 команди. Хто посів перше місце, знає Олександр Качанов. Проводяться змагання серед коледжів міста Суми. Сьогодні у нас беруть участь команди машинобудівного коледжу та медичного коледжу. Вони борються за перше місце. Обидві команди у цьому турнірі до цього не знали поразок. Медики святкували перемоги над командами будівельного коледжу 77-21 та Сумського коледжу харчової промисловості Національного університету харчових технологій 87-22. Машинобудівники перемогли харчовиків та будівельників 53-36 та 74-28 відповідно. У першій чверті матчу за золото міської спартакіади перемогу святкували студенти медичного коледжу 17-16. У другій команда машинобудівного коледжу відігралась і вийшла вперед на одне очко 31-30. Третя чверть матчу сильнішого не виявила – 50-49 на користь машинобудівного коледжу. Востанній вперед пішли медики, але машинобудівники під кінець гри наздогнали суперників і на останніх секундах матчу реалізували один з двох штрафних, який і приніс їм перемогу – 63-62. Перемогу команді машинобудівного коледжу принесло очко, яке приніс їй Дмитро Нагорний. Команда – це як сім'я. Треба впевнено вкладатися в кожен кидок, вірити, що ти допоможеш команді. Якщо нічого не буде, будемо сваритися, то нічого не вийде. Треба вірити в себе і бути сильним. Нічого не вийде. Треба вірити в себе і бути сильним. Трошки десь не дожали, можливо, десь, не знаю, що чесно. Ніби було все, може, сьогодні був не той день просто. Після завершення матчу команда машинобудівників отримала золотий кубок міської спартакіади. Медиків – срібний. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. В останньому матчі міської спартакіади студенти Сумського коледжу харчових технологій обіграли команду будівельного коледжу з рахунком 38-27 і здобули бронзу. Таким був інформаційний день. Дякую, що нам довіряєте. До зустрічі на Суспільному.